Мої вітання в ефірі Суспільного та Українського радіо «Олтава» програма «Тема дня». У Малих Будищах Опішнянської ОТГ зареєстрували сказу кота. Люди, які контактували з хворою твариною, проходять курс антирабічного лікування. Яка причина захворювання тварини на сказ? Чи достатньо в області вакцин проти сказу? Як вберегтися людям, щоб не заразитися на цю хворобу? Говоритимемо сьогодні із Геннадієм Пікулем, начальником Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. Доброго вечора. Доброго вечора. І Тетяною Крупініною, завідувачкою відділення особливо небезпечних інфекцій Державного управління Полтавський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Добрий вечір. Добрий вечір. Отож, перше запитання до вас. Коли на Полтавщині реєстрували останній випадок, коли захворіла на сказ тварина? Крім того, про що ми щойно говорили. Ну, якщо ми беремо в цьому році, то спочатку 2019 року ми маємо вже три випадки захворювання на сказ. Якщо будемо говорити за 2018 рік, то це 39 випадків захворювання на сказ. Це тварин. І хочу сказати, що це надзвичайно небезпечне захворювання як тварин, так і людей. В Україні на протязі року порядка тисячі випадків реєструється захворювань на сказ. По Полтавщині, так я вже сказав, це в 2018 році це було 39 випадків захворювання, де загинуло, де було захворіло 43 тварини, і вони ж і загинули. У даному конкретному випадку, про який ми говорили, кіт був свійський чи дикий? Кіт був, ну, кіт таке тварина, він гуляє сам по собі, як завжди. Кіт мав хазяїна, але безпосередньо не був вакцинований. В зв'язку з тим, що не попав на вакцинацію. Це як є, не допущує цього. На сьогоднішній момент в області, як і в 18-му році, так і в 19-му, достатня кількість вакцини, і ветеринарна служба постійно займається профілактикою, це вакцинація, це обов'язкова вакцинація. На сьогодні в державі, навіть відповідно 18-му році, була розроблена і завдяки підтримки Кабінету міністрів, уряду, програма щодо ліквідації, так би мовити сказати, сказу. Це тварин, це масова вакцинація собак, котів і періальна вакцинація дикої фауни. Безпосередньо близько 6 мільйонів доз вакцини було використано в дикій фауні. Вона була розкидана за допомогою авіатранспорту по території всієї України. І це такий європейський метод, і він дуже хорошо зарекомендував себе в Європі. Європа на сьогодні практично вільна від сказу, зустрічаються спорадичні випадки. Зараз в Опішні фахівці ветеринарної служби проводять щеплення від сказу, так? Так. Відповідно до було проведення засідання Державної звичайної епідеміологічної комісії, визначено межі і проводиться осередкою безпосередньо вакцинація всього поголів'я, яке утримується на даній території. Які ознаки захворювання на сказ у тварин, розповість ветеринарний лікар Дмитро Каришев. Тваринка боїться води, гідрофобія, так називаємо. При наявності води вона тікає. Навіть якщо заливати, паща буде відкрита, параліч нижньої щелепи настає, це вже останні симптоми. Слюнотеча, світобоязнь, агресія, чи наоборот добре. Тваринка по кругу може ходити. Ну і кусає всіх подряд. Сказ передається тільки через укус. Або якщо слюна попаде в рану. Пані Тетяна, запитання тоді до вас. Якщо вкусила, не дай Боже, тварина, а ще й дика тварина, не свійська, як діяти людині в такій ситуації? У будь-якому випадку. Чи це дика тварина, чи це свійська. В першу чергу треба самому собі допомогти. Це обробити рану. Обов'язково хвилин 15 треба промити під водою. Бажано це проточно, щоб була вода. І з милом або миючим розчином. А потім обов'язково звернутися до лікаря, де надається допомога таким людям. Зазвичай це кабінети хірургічні або травматологічні пункти. І там надається антирабічна допомога проти сказу. Лікар вже на підставі того, що розповість йому постраждалий,
обере схему або лікування, або іншу тактику, що діяти в кожному конкретному случаю, виходячи з обставин. Із вашої розмови ми зрозуміли, що вакцин проти сказу серед тварин достатній кількості, так? Так, так. Те, що стосується безпосередньо вакцинації наявного поголів'я, наприклад, в 18-му році було привито 136 тисяч собак, 102 тисячі котів, крім того, що перевивалася велика рота худоба, дрібна рота худоба. На сьогодні держава забезпечує ветеринарну медицину вакциною. У порівнянні з минулими роками, не беремо 2018, а 2016, тоді була проблема із вакцинами? Так, 2016 рік була значна проблема безпосередньо з вакцинацією. Відповідно, за відсутності коштів в державному бюджеті не було можливості проводити вакцинацію в 2016 році. І ми, якщо беремо, наприклад, по дикій фауні, то Полтавська область з 2007 року розпочала заходи з вакцинації дикої фауни. Ми розпочали це, одні з перших пілотів проєкт був по Україні, ми розпочали цю розкидання приманок для вакцинації дикої фауни, щоб зробити безпосередньо, розірвати ланцюг від дикої, диких тварин до домашніх тварин, потім до людей. І до 2016 році коштів не було, вакцинації не було. В 17-му році завдяки розумінню безпосередньо обласної державної адміністрації Валерія Анатолійовича були виділені кошти з обласної ради. Ми провели цю вакцинацію в 18-му вже за рахунок держави це зробили. А скажіть, будь ласка, чи не випливає це з того, що ви сказали, у 2018 році більше 30 випадків було, так, зареєстровано? 39. 39, майже 40. Чи це не говорить про те, що якби тоді у 16 році була активно велася боротьба проти цих захворювань, велася активна боротьба, вакцинувалися і тварини, і дикі свиськи? Це може та причина, що і збільшилася кількість хвороб? Ну, якщо набрати 18 рік порівняно з 17 роком, то в 18 році у нас зменшилася кількість захворювання на 7 випадків. Є, як сказати, в цьому деяка правда, в тому, що дійсно десь такий період був припущений щодо вакцинації, і десь можливість і дика фауна, яка залишилася без вакцинації, і новонароджені щенки осталися без імунітету, якщо беремо, наприклад, основним істочником перенесення вірусу сказу являється лисиця червона, і вони залишилися без імунітету. І так само зрозуміло, що якщо беремо кота і лисицю червону, у них один харчовий ланцюг, вони всі йдуть, кіт йде з дому в поле, там він полює на мишку полю і зустрічається з лисицею, відбувається контакт. Якщо кіт не привитий, значить вже маємо випадок сказу, він приходить до себе додому і вже потім виявляє свою агресію до безпосередньо власників. Вакцинація – найкращий спосіб попередити захворювання на сказ серед тварин, говорить ветеринарний лікар Дмитро Каришев. Якщо тваринка підозрюється на захворювання сказом, то ні в якому разі не робиться вакцина. Обов'язково направляється тваринка в державну нашу ветлікарню. Там вже цим займаються окремі бригади, бо це дуже серйозне захворювання. Там ставлять на карантин, наскільки я знаю, ну і проводять різні маніпуляції. Діагноз на сказ ставлять посмертно. Тому треба робити вакцинацію проти сказу, обов'язково. І це по закону. Вакцини у нас є, тільки вони імпортні, тому вони трошки дорожчі, ніж наші. Бо у нас роблять і Суми, і Харків, наскільки я знаю. Значить, імпортні вакцини від 100 гривень, але не більше 200. В державному воно тільки там гривень 30-50 по закупці. Можна поправити? Будь ласка. Да, це приватний лікар, він говорить за свою приватну практику. У державних установах на сьогодні повністю забезпечені вакцинами. І вакцинація поголів'я приватних власників проводиться безкоштовно за рахунок держави. Ветеринарні фахівці кошти за це не беруть. Тобто бажання тільки… Тільки бажання власників. Власників, це, да, кожну весну, кожну осінь ми проводимо ці заходи щодо
вакцинації, якщо БМ по містах, це відповідно працюють бригади, точки, виїжджають на ветеринарні лікарі, виїжджають по районам. Перед цим іде інформаційна робота, ми звертаємося в засоби масової інформації, ми робимо листівки, де, коли буде проводитися той чи інший захід. Так само це відбувається по районах, кожному населеному пункту. На сільській раді розміщується оголошення, що з такого-то по такий-то період буде проведена вакцинація. Ветеринарні лікарі подвійно обходять, в кожний двір заходять. Ну, це вже питання безпосередньо власників. Розумієте, що це тварина, її треба зафіксувати, її треба потримати, треба, щоб безпосередньо власник був вдома. Угу. Після того, як проводиться вакцинація, дані заносяться в паспорт тварини. І вже, якщо ми бачимо безпосередньо контакт, що, ну, якщо брати, наприклад, по інформації за 18 рік, із лабораторного центру десь порядка 2600 людей постраждали від укусів тварин, то тільки 57 – це ті тільки, які були контактні із тваринами, які хворі на сказ. А решта – це питання відносин і неналежного поводження з тваринами. Вони, тварина ніколи агресію не прояви, якщо людина буде від неї відповідно відноситися. Після того, як вони перевели, вони занесли в паспорт, і якщо ми бачимо покус, дивимося, що тварина була перевита, то тут уже зовсім по-другому відбувається схема і відношення до, ну, далі і людини. Тварина перевита, ми, якщо є можливість утримати на карантині, 13 днів тримаємо на карантині, вона не впала, значить людини нема необхідності здійснювати антиребічну вакцинацію. Дякую. Наступне запитання до вас. Да. Чи забезпечені лікарні області вакцинами проти сказу? Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно ситуація у людей залежить від того, яка ситуація серед тварин. І захід найпершої профілактики сказу у людей – це вакцинація тварин. Перш за все, собак. Бо прийшли до висновку, що серед цих тварин треба найчастіше проводити профілактику, бо саме вони найчастіше нападають на людей. Хоча в нашій області найбільше постраждалих від скажених тварин – це від котів. Від котів, укусів котів, так. Так. І дійсно курс вакцинації залежить від того, яка тварина здійснила напад. І вакцини використовуються різні і різні курси лікування. Якщо колись це були вакцини, для яких треба було використовувати ті 40 уколів, про які іноді зараз розповідають, то це вже далекому минулому. Ці 40 уколів живот вже ніхто не робить. Так. Сучасні вакцини дозволяють робити щеплення, курс щеплень в дозі вже не 5-3 мл, а 1 або пів мл. І робити курс щеплень із 5-6 ін'єкцій. А за останньою позицією ВОЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, пропонується робити такі вакцини, вони вже такі є, але пропонується вживати такі вакцини, які можна використовувати не в м'яз, а внутрішкірно, підшкірно. І для цього вистачає 3 доз вакцини. Але це в майбутньому. В нас ще використовуються вакцини, які потребують 5 або 6 щеплень. І зараз остання позиція ВОЗ, документ вийшов в минулому році, що треба обирати тактику, щеплювати обов'язково людину, якщо вона постраждала від дикої тварини, якщо тварина загинула або втекла, або невідома. І обов'язково починати, якщо напад здійснен і людині травми нанесені, в руку, в голову, а коли тварина лишилася здоровою за 10 днів, тоді тільки переривати лікування, але обов'язково розпочинати. Бо в історії багато таких випадків, коли люди показували не на ту тварину, і вона залишалась здоровою, а людина потім помирала. Коли ставили неточний діагноз, коли тварина була щеплена, але імунітет в тварини був недостатній для того, щоб міг її захистити, і вона передавала сказ людині. Тому за кордоном зараз обов'язково, навіть якщо тварина щеплена,
щеплена, перевіряється стан її імунітету після щеплення. У нас такого ще нема, тому обов'язково люди щеплюються, проти сказу. І вакцини у нас в країні для людей не виробляються, а закуповуються за кордоном. Бо виробну статтею, яка було, вона вже не відповідала сучасним вимогам, і воно було закрите до 2000 року. І після цього використовуються вакцини, які вироблялись в Росії, а зараз Інституту Пастера, французька вакцина, Верорап, а також індійські вакцини Рабіпур і Індорап, Індірап. Це ефективні вакцини. Ефективні ці, да? Так, ефективні вакцини. І також вакцинація проводиться за рахунок коштів державного бюджету. Угу. Забезпечується вакцинами. Були складнощі в забезпеченні вакцинами. Безкоштовно. Людина, якщо звернулася, вона має так, право безкоштовно отримати вакцину. Але це не тайна, що були в нас перебої так. з забезпеченням вакцинами, були такі випадки. Угу. Та вакцина, яка була у нас в області, ми намагалися цю ситуацію владнати, перерозподіл робили вакцин, передавали з району в район. Це в 2017 році, так, проблеми були із вакцин? Були і в 2017-му, і раніше були. Угу. І були такі моменти, коли не було вакцини, і навіть людям доводилося купувати в Росії, виїжджати за кордон не тільки в нашій області, а в інших областях України, угу. і передавали з області в область. Таке теж було. Але за законом вакцину можна також закуповувати за рахунок коштів місцевих бюджетів. Виходили з цього положення також. Окрім цього, крім вакцини, для профілактики імунітету потрібен іноді антирабічний імуноглобулін. Угу. Це вакцина, якщо вона застосовується для того, щоб вироблялися антитіла у людини, то це готові антитіла, готовий захист для того, щоб попередити захворювання на сказ, бо воно може розвинутися дуже швидко. Але держава не передбачила давати безкоштовно цей препарат. Тому він закуповується тільки за кошти державного бюджету, а виробляється він в Україні, в Харкові. Дякую. Чи є зараз вакцини проти сказу на Полтавщині, ми запитали і у головного лікаря Полтавської міської клінічної лікарні Ганни Селькіної. Приходите на травмпункт, якщо доросла дитина, то в першу міську лікарню на травмпункт, а якщо дитина, то на Леваду, в дитячий травмпункт. І після того, як лікар обстежить, якщо тваринка є, яка ж вкусила, і вона відома, що вона щеплена і таке інше, то тільки обробляють рану, заносять дані в журнал реєстрації і не щеплюють, скажімо так, тому що відома тварина і вона щеплена, але дають повідомлення ветеринарну службу про те, що відбувся такий випадок, і пропонують тваринку все ж таки віднести до лікаря-ветеринара, щоб він ще раз оглянув на ознаки якогось захворювання певного. В разі якихось ознак у тварини, тоді розпочинають, ну так, по протоколу треба розпочинати щеплення. Якщо тварина невідома, то, звісно, розпочинають щеплення, курс щеплення. Безкоштовно. Ви хотіли щось доповнити? Я хочу пояснити розбірності в нашому судженнях. Просто щеплення проводиться за інструкцією, яка додається до вакцини. І те, що я розповідала, це була позиція «Нова ВОЗ», і вона ще не набула втілення у всіх країнах, в тому числі і в нашій країні. І повинні лікарі робити так, як написано в інструкції до вакцини. А інструкція затверджується Міністерство охорони здоров'я обов'язково, і вони діють так, як там написано. Пані Тетяна, ще запитання до вас. Коли в Полтавській області востаннє був зареєстрований випадок захворювання на сказ людини? Був такий випадок у 2003 році. І цей випадок яскраво показав, як, що це захворювання спільне для людей, і як взаємодіють всі служби, коли виникає така ситуація. Бо кожен випадок такий, за кожним таким випадком стоїть смерть людини. Цей випадок був з тієї причини, що людина не звернулася за допомогою. Це перша причина у світі, коли люди помирають від того від сказу, через те, що вони не звертаються за допомогою. Жінку вкусив домашній собака, вона розбороняла бійку між домашньою собакою і сусідським, собакою своєї сестри. Вони через дорогу жили. І собака її вкусив за обличчя. В хатах
хата цієї жінки на околиці села, до подвір'я забігали лисиці, але вона не зважила на це. Її раніше кусали собаки, і вона сусідам сказала, нічого страшного не буде. Угу. Хоча сусіди казали їй, щоб вона пішла до лікаря, але лікар на іншому краю села, і вона не пішла. І захворіла вона дуже швидко, через півтора місяця, і викликала лікаря, бо їй було важко дихати, було сильне серцебиття, піднялася температура тіла. Вона була вже поважного віку, лікар відправили до лікарні, і там почали за нею спостерігати, запідозрили, що щось неладно з серцево-судинною системою, з дихальною. Угу. Але минуло декілька днів, і стан різко погіршився, і одна з медичних працівників була мешканка її села, і вона сказала, та її ж кусав собака. А скільки інкубаційний період триває захворювання на сказ у людей? Ну, зазвичай 1-3 місяці, але якщо це укус кудись, наприклад, десь в ногу укусила собака, то може і десь до року, а іноді і більше розвиватися захворювання. Це залежить від швидкості просування вірусу по нервовій системі до головного мозку, до життєво важливих центрів. Тому і вакцина повинна вводитися якомога скоріше, щоб випередити проходження вірусу. Промити рану, щоб зменшити її дозу, кількість цього вірусу. Вже є такі роботи, такі висновки вчених, що навіть коли промити ретельно водою, то можна запобігти захворюванню на сказ. Це спостереження в країнах Африки, Індії, де найбільша кількість людей помирає від сказу. Щорічно це кількість десь 60 тисяч людей. І ця проблема на глобальному рівні почала вирішуватись. Об'єдналися організації, які опікуються здоров'ям людей, здоров'ям тварин, і Глобальний фонд боротьби зі сказом, а також Всесвітня організація по контролю за організацією харчування. І на глобальному рівні вони вирішили, що за концепцією єдине здоров'я можна вирішити цю проблему і ліквідувати сказ до 2030 року, 0 до 2030 року, шляхом вакцинації собак і втілення комплексних програм. Як ви гадаєте, таке реальний цей термін, 30-й рік, і ліквідація взагалі? Ну, на прикладі тих країн, які впровадили ці заходи, на прикладі країн Європи, ми бачимо, що там поодинокі випадки у тварин, і то в тих країнах, які межують з країнами, з Україною, з бувшими країнами Радянського Союзу. І якщо там буває сказ, то все більше це завізні випадки, якщо людина була там в Індії чи в Африці, і там постраждала від тварини, приїхала і тут захворіла, бо інкубаційний період великий. От. І ті програми, які втілюються, комплексні проти сказу, це і там задіяні і служби, які опікуються здоров'ям людей і здоров'ям тварин, то вони втілюються не дуже швидко, десь 20-30 років. Бо ті, хто приймають управлінське рішення, повинні зрозуміти, що це нагальна проблема. Сказ віднесений до захворювань, які забуті інфекції. Малярія, сказ. Колись їх подолали, їх стало мало і стали про них забувати. Але кожна людина має цінність, і вона не повинна загинути, коли є способи врятувати її життя. Це вакцини, це профілактика. Надія Іванівна, до вас запитання. Цього року ви вже про це сказали, що проводилася кампанія з перорально імунізації диких тварин. Тобто з повітря розкидали вакцини. Безпосередньо 6,6 мільйона доз вакцини було виділені кошти державою на ці заходи. Якраз це є ця програма, яка впроваджена в країнах Європи, вона зараз впроваджується безпосередньо в Україні, і вся територія України була накрита вакцинацією. І за допомогою літаків, в літаках стояли GPS-навігатори,
і система дозування вакцини. Ефективна, на вашу думку, така, на такий сьогодні, метод? На сьогодні зараз відповідно до визначення ефективності проводиться відстріл лисиці. Угу. І відповідно кожна область є там кількість, яку ми повинні відстріляти, і потім будемо досліджувати на майках в лабораторії на наявність вже імунітету в даних тварин. Зараз ця робота проводиться, і у нас до 10 лютого, 10.02 у нас закінчується це. Угу. Ми відправляємо всі відстріляні лисиці та Київ, там буде проведення дослідження, де нам потім скажуть щодо ефективності проведених заходів. Наша регіональна лабораторія Держпродспоживслужби акредитована в цьому напрямку, і до нас 11 областей теж звозитимуть всі матеріали, там відповідно відбирається челюсть, відповідно кров, і досліджуємо теж на ефективність проведення вакцинації. Ця робота в області була проведена із жовтня місяця, так само три літака працювали в області, накрили всю територію області, в важкодоступних містах прийшли. Ми, якщо брати 17-й рік, то ми ручно розкладали. Тут є людські фактори. Ну, за допомогою лісників, ігерів, всі обходили, розкидали цю вакцину. А тут нема людського фактора, є GPS, є схема польоту, він прилетів, розкидав, і тваринки зараз буде визначати, є імунітет чи немає імунітету. І на завершення, буквально коротко скажіть, у порівнянні з іншими областями, наша Полтавська область виглядає як із захворюванням на сказ? Хотілося ще менше, але ми зараз, ну, ми область, які реєструються, ну, незначна кількість випадків сказу. Порівняння з іншими. Але, да, якщо брати по наших, ті, що найближчі сусіди, то тут велика кількість. Харків, Черкаси, Суми. Там дуже великі, багато випадків. Так, будь ласка, додайте коротко. Я хочу додати, що дійсно ми також відчули наслідки пероральної імунізації, яка почалася в Полтавській області, в одній з перших в Україні. Угу. В нас кількість людей, які постраждали від тварин хворих на сказ, від сотень, знизилася до десятків, а до минулого року це було 11-16 випадків. Як тільки настала вакцина для тварин, у минулому році стало 77 випадків постраждалих від тварин хворих на сказ. І ще процес тільки розпочався новий серед тварин щеплень. І тому в цьому році менше, але теж багато, ще 60 випадків. Будемо сподіватися на краще, так? Також, так. Отож, спільними зусиллями. Дякую за розмову. Сьогодні говорили про захворювання на сказ на Полтавщині чи забезпечення області вакцинами. Гості студії Геннадій Пікуль, начальник головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області, і Тетяна Крупініна, завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій Державного управління Полтавський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Нагадаю, ви дивилися нас на Суспільному та слухали в ефірі Українського радіо «Полтава». Для вас працювала Марина Проскурняк. Дякую за увагу. Побачимося.